Нічне полювання на холодильник уже ніколи не буде таким, як раніше. Тепер він сам полюватиме на господаря. У Берліні на виставці електроніки показали розумний холодильник. Створили його інженери компанії Panasonic. І завдяки спеціальній програмі та вмонтованим датчикам міні-холодильник може орієнтуватися у просторі і рухається на голос хазяїна. Крім того, може розказати про напої, що містяться в нього всередині, та порадити закуски до них. Наразі це концепт самохідного холодильника, кажуть у компанії. Чи планують розпочати масовий випуск новинки, наразі невідомо.